Високопревосвящений, дорогий наш владико Нунціє, Вісвальдасе, високопревосвящені, превосвящені владики, дорогі всечесні преподобні отці, сестри, дорога моя родина, мої односельці, мої вірні нашої Сокальсько-Жовківської єпархії, представники влади, депутатів різного рівня. Дякую Богові за сьогоднішній цей день, за вашу присутність, вашу молитву. Я сьогодні, вступаючи на цей уряд, вступаю з тою думкою, що я іду не сам. Тому що зі мною йде цілий наш синод, зі мною йде моя церква. Також дуже вдячний, що перед моєю інтронізацією мав такі гарні реколекції, які давав наш нунцій, владика Вісвальдас, де він говорив про місію учня, апостола. І це також для мене слова підтримки і слова, які допомагають прийняти із мужністю іти за Христом, виконуючи Його волю в своєму житті. Ваше блаженство, на ваші руки також складаю ту вдячність за провід цілої нашої церкви, за те, що так горите своїм серцем і бажаєте того благословення, про яке ви сьогодні говорили, для кожного з нас на нашій українській землі і тих людей, які живуть на поселеннях. Сьогодні особливо дякую моєму попереднику, дорогому владиці Михаїлові, стопами якого ступаю і на фундаменті якого буду продовжувати будувати все те добре, що було у нашій єпархії. І беру на себе відповідальність і обов'язок примножити і розбудовувати нашу Сокальсько-Жовківську єпархію. Дякую моїм батькам, моїй родині, які сьогодні також є тут присутні, моляться. Дякую моїй також монашій спільноті, яка молиться, яка також десь залишається близько разом зі мною, отцям, братам, редемтористам. Також тут є присутні сестри-редемтористки контемплятивні, сестри-редемтористки місійні. Дякую, дорогі співбраття і співсестри, за вашу підтримку і за вашу молитву. Ви так казали, блаженніший, за хор. Я також тішуся, бо це є хор з мого села. З села Колодинців. І також мав таке бажання, щоб вони мали таку нагоду в цей день сьогодні разом з нами тут у катедрі, коли ви очолюєте цю літургію, своїми голосами підносите наші думки і молитви до неба. Тому дякую Богові за ці таланти, які вони мають, і радію, що вони є також сьогодні з нами. Хай Господь Бог благословить всіх нас, і дивлячись на Нього, коли Він каже, що Він є близько, що Він є з нами, що Він нас не залишить аж до кінця світу, що ми йдемо в цьому світі разом з Ним. Нехай Він всіх вас благословить, і з вдячністю перед Ним сьогодні стою і молюся за кожного з вас. Дякую за присутність, за молитву, за підтримку і за супровід, бо це дає надію і впевненість, що я іду не сам, а разом з Богом і усіма вами. Щиро всім дякую.